Великий учнівський десант на Хортиці. Понад 100 школярів Запоріжжя взяли участь в екологічному квесті акції «Врятуємо Дніпро разом», яку від самого початку підтримує комбінат «Запоріжсталь». Для найменших учасників влаштували конкурси та розважальну програму, а для учнів старших класів – квест найцікавішими місцями північної частини острова. Три команди, у кожній по 12 учасників. Вам нужно буде написати називання команди. Ви можете ставити вот так. Кожна команда отримує карту з маршрутами завдання, яке потрібно виконати на контрольних точках. Стартують з інтервалом у 10 хвилин. Одне із завдань – визначити вид дерев, які ростуть на локації. Також потрібно було вивчити залишки стародавнього лісу, який і досі росте в численних хортицьких балках, і сфотографуватися на його фоні. А ця локація стала найпопулярнішою. Кожна з груп затримувалася на березі, аби поспостерігати за птахами та спробувати їх розпізнати. Виходило не у всіх. Ворони є. Більше такого я не знаю. Ну а чайки, баклани, всяке таке. Тут є чайки. Проте з іншими завданнями Діана та її команда впоралась відносно легко. Другі вони легші були, але найтяжче було, це коли ми рослини називали. Там було 6 рослин, потрібно було назвати, як вони називаються, потрібно було подивитися на їх листя, як вони виглядять, і угадати названня. Під час квесту команди пройшли 8 локацій. Довжина маршруту склала більше кілометра. Школярі кажуть, за один день дізналися про Хортицю більше, ніж за весь термін навчання у школі. Ну, очень полезные знания, и я считаю, что это пригодится обязательно, ну, в любой жизненной ситуации. Організатори квесту підкреслюють, чим більше учні дізнаються про природу Хортиці, тим дбайливіше вони будуть до неї ставитись. Сьогодні у дітей була можливість познайомитися, прикоснутися к природі, к флорі, к фауні. І найголовніше, щоб ми вместе з нашими дітьми розуміли, що тільки вместе, сообща, ми можемо зберегти і приумножити ті багатства, які нам на сьогодні дарить природа. Звісно, от іменно ці цінності і лежать в основі і ідеї, і створення довгосрочного, масштабного і вже любимого многими запорожцями проєкту «Спасемо Дніпро вместе». Павло Васильєв, Андрій Снісаренко, ТВ5.